Як з ікринки виростає доросла форель, можна побачити ось в таких форелевих розплідниках. Ця справа доволі клопітка, адже окрім постійного спостереження, догляду, пересаджування мальків, тут потрібні ще й особливі знання. Після приймання ікри, тобто дойки риби, ми проводимо, бо в форелі є самець, є самка. От від самки виходить ікра, від самця проходить молочко біле. Ми коли отримуємо ікру від самки, коли отримуємо цю ікру, запліднюємо, промиваємо і викладаємо в такі лотки, де проходить інкубація в цих лотках. Якщо дойка риби гольця американської форелі стрункової проходить осінню, то форелі райдужної і форелі адлер проходить весною. Після так званого доїння риби її штучно запліднені ікринки закривають у спеціальні інкубатори. Тут тепло та комфортно, саме тут з ікринки народжується рибка. Це таке собі пологове відділення. Однак в ролі батьків та лікарів виступають працівники господарства. Коли в ікринки з'являється хвостик, це свідчить про те, що форель вже народилася, але випускати її на велику воду не можна ще кілька тижнів. Саме з цих розплідників і відбирають мальків для подальшого зариблення в річках та потічках Закарпаття. Підростають, та ікра відпадає від них, вони стають, як у нас кажуть, на плав. Вони стають на плав, тоді ми починаємо їх підгодовувати. Від часу, як мальок виходить з ікринки і стає, як тут кажуть, на плав, проходить кілька тижнів. До слова, харчується у цей час маленька рибка залишками своєї ж ікринки. Вже коли форель підростає, її переселяють у великі басейни. Ми її годуємо ранком, в обід і вечором. На 100 кілограм форелі треба кілограм цього корму. І так, ну, так треба було постійно. Якщо, бо риба вона може їсти кожні 5 хвилин, а просто для неї є норма. Кілограм вечором, рано в обід. У великих басейнах, яких тут 10, кількість риб на 1 квадратний метр значно менша. Ну а вирощують на цьому господарстві 4 види форелі – стрункова, райдужна, голець та адлер. Тут маємо гольця, він має рік. Це є голець і завезений із Америки, фактично він завезений. Тому бачите, що у гольця плавники білі, у стрункової там другий цвіт. Викликає цікавість форелеве господарство і у туристів, і у місцевих. А зі створенням на його території інформаційно-туристичного центру «Карпатська форель» відвідування збільшилось. Тут я побачив 4 види риб. Мені тут дуже було цікаво знаходиться, як тут риба розводиться. Стрункову форель вирощують для подальшого зариблення в місцевих потічках. Працівники Карпатського заповідника кажуть, такий природоохоронний захід має велике значення для відновлення чисельності аборигенного виду форелі. Зариблюємо іменно, щоб зберегти цей аборигенний вид, і щоб його не витіснив до інший вид. Тому що, якщо би запустити в поток гольця американського, тоді він практично витіснить цю нашу форель стрункову. Тоді його категорично заборонено випускати в поток. Ми підтримуємо цей вид, щоб він і надалі продовжував зберігатися. А от інші види форелі реалізовують населенню. Отримані кошти покривають витрати для функціонування самого господарства. Проводять тут і еколого-освітню роботу. Крім вирощування риби, у нас тут проходить, скажімо так, еколо-освітня робота. Тут приїжджають багато діточок, школярів, студентів. Наприклад, минулому році біля 5 тисяч відвідувачів було тут на цьому господарстві. Ми розказуємо про вирощування риби, для чого це потрібно, яка ситуація взагалі з лососевими у Карпатах. У минулому році біля 5 тисяч відвідувачів, в тому більшості це діти, школярі, приїжджають сюди групами. Ми розказуємо про розвиток форелі, для чого це потрібно, яка ситуація взагалі в Карпатах з станом популяції лососевих риб. Тут можна побачити все, від, знову таки, маточне поголів'я побачити, як воно виглядає, потім як проходить дойка риби, як цей мальок поміщається відповідно інкубатор і йде вирощування малька, і потім знову його ми запускаємо в басейни. Тобто повний цикл вирощування форелі. Велику увагу тут приділяють і рекреації. Планують встановити ще більше альтанок та облаштувати відпочинкових зон. Працівники заповідника кажуть, туристи все більше цікавляться нашими Карпатами, але розказати про них та показати багато цікавого беруть на себе.